Україномовна музика проривається в інтернеті. Вперше національний чарт кліпів на сервісі YouTube очолила пісня українського гурту «Казка». Шалений успіх виконавцям принесла композиція «Плакала». До цього часу рейтинг очолювали хіба що російськомовні сингли. Завантажили відеоролик лише 17 травня, і з того часу він стрімко почав завойовувати позиції в чарті кліпів. Зараз пісня має понад 10 мільйонів переглядів. І це попри те, що відео не є кліпом, а офіційним аудіо. Додамо, гурт «Казка» з'явився рік тому. Це троє учасників – вокалістка Олександра Зарицька, гітарист Микита Будаш та Дмитро Мазуряк. Насправді, ми самі того не очікували, що ми за рік наберемо таких великих обертів, і нам дуже це приємно, але я вважаю, що головне – це справжність. Кожна пісня, вона про щось, про когось. Це як такий міні-щоденник.